Не пройшло і дня, як апарат вирішив зняти, оскільки новий, такий ще в ремонті не був у мене. Значить, це є в нас енергія. Зараз так в загальному виглядає. Так. Отак, енергія. ВДС 205 модель. Шмель. І джмель намальований. Реально. І пише «Зделано в Україні». І що ти поробиш? Ще б сайт написали по-москальськи. Було б взагалі супер. Energy Welding. Блін, от за цього. Не знаю. І сварка. Зварювальний апарат, що краски не вистачає чи що. Економія. Значить так, тут значок, ніби книжка читається. Не знаю, може це щось сварки означає. Я тут особо нічого не бачу. 3 індикатори. Мережа. Нема мережі. І температура перегрів. Це нема мережі, не знаю. Якщо нема мережі, то світитися нічого не буде. Якщо не ввімкнено в розетку. Цікаво, звичайно. Продумка не знаю. Значить так. По апарату ще цікавіше, коротше. Що ми тут маємо? Значить так. Ще покажу ззаді. Ззаді ось так. Прочитали? Без заземлення. Не включать. Значить так. На відміну від Патона на самих платах тут підписано у нас по-англійськи. Що куди це. Значить так. Плата скручена оцими от була болтиками. Я це вже відкрутив, от вони лежать для економії. Думав, швидко розберу, але швидко не вийде. Тому що отут 2 провода. Самих коротких відпаяв, пробую піднімати. Тут ще оце тримає його. Оці от провода йдуть ось так звідси, такі короткі сюди. Вже б шлейф зробили, фішечку на 4, я не знаю. Та в принципі так нормально теж робити буде, але при розборці в ремонті я не знаю, як це все. Чик-чик, потім нові провода підпаюю, швидко це, швидко, якісно, але що зараз розпаяти, підплавиться ізоляція. Фішечки хіба що витягувати, потім назад запихати, це все теж час. Тому що тут оці от мішає незручно, коротше. Так, ладно, оце такий супер запобіжник. Ой, йолки-палки. Значить, друга сторона. Так, до речі, транзистори тут з допайкою. Зроблено це так, напевно, що я так думаю, не що просто ніхто не догадався, хоча це може теж так бути. Щоб не просто була заміна зроблена. Транзистор таким чином виходить далі, не на краю радіатора, а чуть далі виходить і краще буде, не так швидше нагріється, поки ця вся площа обігріється. Хоча діоди, але діоди мають довші виводи, вони... Ні, теж продовжені виводи, йолки-палки. Теж продовжені виводи, бачите, так? Да? Зараз поверну. Ось так. Теж напаяні виводи, теж напевно, що було далі. Якщо це зроблено, щоб ніхто не догадався і мав проблеми при ремонті, то їм це, звісно, теж вийшло. Значить так, далі. Тут резистори. Демпферні, напевно, чи що, не знаю, лежать. І радіатор кусочок підрізаний, щоб вони отут гарно стояли. Шини. Мідь, правда, мідь. Мідні, боком запаяні. Дорожки усилені конкретно. Значить так. Діоди, як в Патона, 150 ТБУ, 0,4. Патон, правда, 0,2 ставить. Це таке, нічого, в принципі. Так, вони чомусь тут не продовжені, а напаяли ось так. Це типа нормально. А там вирішили посунути. Нічого. Значить так. Далі, дивимося вверх. Вверх тут ось так зроблено. Всі ці проводки теж без шлейфів, без роз'ємчиків. І
пішло на мій індикаторі вже. І там ще датчик перегріву, там температури і так далі. Тут ще трансформатор намотаний. Це напевно розв'язка така чи що, драйвер. ТГ, типа. Значить так, щоб зняти тут, треба це все теж, бо не пускає. Треба теж це все відпаювати. Коротше, щось треба відпаювати або звітом, або звітом. Зараз я подивлюся, що буде краще. Відпаяю, покажу далі. Так, значить, відпаяв я два провода вентилятора. От там могли б теж фішки поставити. Вони ж копійки коштують і монтаж швидше робиться. І потім випай, витягнути, розборка теж швидко. Не знаю, що це економія, чи це. В китайських і то стоять роз'ємчики. Слабенькі, дешеві, тут не потрібно. Ну, самі дешеві підходять, я не знаю чого так. Не захотіли. От тут відпаювати з плати, але ж воно тут підплавляється, якщо провід тут такий. Він ж не є там з термостійковою ізоляцією. Тут буде ще більше геморрой. Тут я відпаяв, тут буде проблема, щоб не замкнули при включенні, то прийдеться дивитися. Хоча якщо я встановлю назад, то напевно. Хоча через них можна і подати взагалі-то напругу сюди. Ну, мало би бути запаралелено там. Коротше, це потім розберемося. Так, дивимося по ходу. Фільтр стоїть такий дешевенький. Простий. Релюшка 12 вольт. 40 ампер. О, 40 амперна стоїть релюшка. В китайських всіх 30-ка переважно. Значить так, діодний міст. Пробували гнути, але вирішили відрізати. Ось так, електроліти, так, один не такий, як усі. В принципі, не здуті. Але оцей чомусь не такий, як всі. Не хватило, напевно. Значить так, далі тут все, ну, недостаючі елементи. Значить, плата лакована. Так. Це, напевно, операційник, це, напевно, шимка, не знаю точно. Буду дивитися, що воно тут і як. Хоча от там ще на платі теж щось є. Там теж щось є. Коротше, не знаю, подивлюся. Значить, проблема з апаратом з тим, що він не вмикається. Значить, в першу чергу треба дивитися блок живлення. Правильно? Вважаю правильно. Ну, і оскільки там кнопку я перевірив вже. Значить, отут має бути старт. Оце все буде трансформатор нестандартний, блокоживлення. Значить, це все зараз буду перевіряти, міряти, дивитися, що тут є, що тут нема. Так, транзистор, кому цікаво. Зараз покажу. Якщо доберусь. Зараз. Так, не виходить. Чому не виходить? Так, бо він зараз трошки в пилюці. Я його продував взагалі, то він був, апарат прийшов в пилюці. Значить, ось так не йде, ось так не йде, мабуть, показатися. Чому не йде? Ніби видно, але... Коротше, ладно, не буду тратити на цей час, я вам так продиктую. Так, тут стоїть P6 NK90 ZFP. Такий 9 амперний, я так думаю, ні, 6 ампер 900 вольт. В принципі, нормально. Значить, так, тут ще діодний мостик стоїть, такий за конденсатором, я його зразу і не замітив. Ось такий маленький, напевно, виправлення йде суто сюди. Окреме на блок живлення, окремий діодний міст.
Ага. А ось це окремо заходить, йде на силу через цей. От так тут замучено, коротше. Щось окремо замутили, потім по-своєму, а ці по-своєму. Ну ладно, зараз якщо, то прийдеться напевно розбиратися з тою схемою. Дивіться, що тут не так. Коротше, добре, ставлю паузу. Коротше, перевірю я. Тут продзвонив схемку, тут роблю все нормально, тут стоїть 2845. Вона якби добра. Значить, на виході, замітив, тут діод добре дзвониться. Ну, без цього, без короткого, а цей КЗ показує. Так що, значить, зараз я вам попробую це продемонструвати. Не знаю, чи воно так має бути, чи не має бути. Я думаю, що не має бути. От. Чик. І 0,2. Так. От. І того зараз буду тут виясняти, що в чому проблема. Тут ще по виходу якийсь друсельок стоїть, бачу. Щось він тут фільтрує, напевно, що якесь живлення. Туди чи сюди, не знаю. Коротше, давайте зараз буду виясняти. Так, значить, бачите, відпаяв цей діод. Рішив пройтись. Значить, встановлюю ось тут. І нічого. Каже, є от опір якийсь там. Одиничку. А сам діод, як ви догадалися, короткий. От так він. Чик. Ну, ладно, я думаю, звук тестера зрозумілий. От. Значить, зараз спробую знайти. Подивитися, який він аналогічний знайти. Запаяти зразу і подивимося, чи поможе, чи ні. Значить, так от як збільшив, приблизив, направив. Отак, SS3A. Пише на цьому, що встановлений був. Я встановив одякий китайського апарата. Такі в нього стоять. Цей гарантія витримає, буде робити довго і весело і не буде ламатися. Значить так, запаяв я оце, тепер прийдеться цей всей конструктор збирати назад. Зараз я це все трошки позбираю, попідключаю як можна, щоб перевірити і покажу. Значить так, показую. Підключив я ось так, вирішив не підпаювати, тому що довго. Значить так, ось цих провода 230. Виходить якось замутно, вони тут а не напряму. Сюди, а десь пішли туди, я вирішив їх не чіпати. Єднався прямо тут на фільтр дроселі. 1, 2. Значить, так от. І включаю. Раз, лампочка навіть не моргає. Так, засвітився. Щелкнула релюшка. Я не знаю, почули чи не почули. О, і червоне погасло. Зелене світиться. Ну, тут. Так, виключу. Релюшка відщелкнула, ну тут. Провода силові, які йдуть туди, відпаяні, так що не знаю, по якій воно причині бачить, що все нормально, оскільки виходу немає. Тому що він не має звідки тут взятися. Ця плата по суті від'єднана. Тут йде з'єднання лише термодатчик і ще там щось, не знаю що. Ось туди ще щось пішло. Так що отак от продумано, не зрозуміло як воно працює. Коротше таке. Ну, запустилося, включилося і запрацювало. Зараз я це все буду збирати так як має бути, підпаяюся, а там вже запущу повністю в зборі весь апарат, покажу що буде. Так, запаю, покажу лайфхак. Короткий. Значить, апарат перевернув вверх ногами. Вверх ножками точніше. І встановив, тому що оскільки на виводах, що замітили, були залишки припоя на цих і на цих теж. Щоб це все не відцепляти, скидати і потім переливати.
лишній час і потім при нагріванні він втрачає свої властивості, перегрів особливо. Я вирішив закрутити плату, перекинути апарат і прямо звідси понабирати припой і нагріваючи, він зразу проплавляє дирку, отвір туди і встановлюю 1-2 і цих два великих. Ці ж контакти запаяв так, як має бути назад на вентилятор. Тепер зараз перевертаю на іншу сторону і з тої сторони допаю всю культуру, як має бути. Значить, отак запаяв це все. Там, тут пропаяв так, як має бути. І буду чи так, буду вмикати. Чи так. Раз. Сюди, значить так. Так, зараз щупи під'єднаю. Може включу. От вже під'єднав. Значить так, тестер. Видно. Відкручу. Не особо. Значить так, так краще, да? Що ж включаю. Так, все як при запуску без паяної плати. Тільки лампочка світиться тепер. Так. 87 вольт по виходу. Це через латер. А якщо напряму, це буде скільки? 100? Ого-го. Ого-го. Да, підпал має бути суперський. Значить, зараз спробуємо. Вимикається зразу, якщо знову вмикнути. Да, є затримка. Є затримка вімкнення. Це добре. Це добре, значить так, зараз я вимкну це напряму. Все, вимкну напряму. Зараз включаємо. Раз. А так само 87 вольт. Угу. Значить, від вхідної напруги вихідна не залежить. Тут. Ось така конструкція апарата шмель. Точніше, енергія. ВДС 205. Ось такий ось шмельчик. Не знаю, то його так назвали шмель. Чим він тут такий шмелястий, я не знаю, тим що проводів багато, як крилишки чи що. Коротше, отак от получився нескладний в результаті. Ремонт, поломка була всього-навсього в одному діоді. Одні мікросхеми, напевно, і все. Вентилятор тут напряму 220. Як такого його навантаження немає. Не знаю. Не знаю, чому згорів. Ну, коротше, і знати не хочу, на що воно мені. Апарат, раз в ремонт попався, то нема смислу розбиратися в ньому, бо наступний може бути і не скоро, хоча коротше, не знаю. Ну, в зв'язку з тим, що нема роз'ємів провода, то час на зборку трошки йде довше, ніж таких звичайних, коли все зручно і швидко роз'ємами відклав, доклав на самого патона там. Хоча така штучка, ну, окрема платка є, воно і кнопочка теж на роз'ємчиках. Знімається, розбирається. Ну там конструктив зовсім інакший, там все бачили, там плата зверху, все зверху. І такого добратися не треба. Тут якщо би також вентилятор, то проблема. Так само як колись патони є такі моделі попередні, де проблема замінити вентилятор, треба корпус чуть не різати. Так само і тут. Не знаю, вони змовились, чи інженер в них один був той. Туди пішов, потім назад прийшов. Не знаю, що там в них намучено. До речі, ця підкладочка вся з грубого такого текстоліту, бачите? Не просто якась там пластмаса чи кусочок якогось там тоненького, як більше ставить, а грубий текстоліт. Старенький, радянський ще походу, по-моєму, радянський ще такий. І тут теж вітчизняне. Отак ось закручений шурупами звичайними, які продаються на ринку.
І ці теж нічого тут нового не придумано, спеціально не замовлено. Спеціально тут от замучено. Зараз вам покажу. Так, зараз. Ось так. Ага, от світло. Отак. Поверхневий монтаж, а по поверхневому монтажу вивідний монтаж наскрізним. Наскрізним, да, наскрізним саме. Там виводи терчать, я думаю. Замітно, да? І отак от такий поверхнево-вивідний монтаж. До речі, конденсатори оці дорогенькі стоять, Віма. Це якісні, хороші конденсатори. Це, я думаю, теж не з дешевих, стандартні, напевно. Маркування таке на них велике, бачите, 105, 630 вольт. Отак, та, ну. Оригінальним являються трансформатори їхні додаткового живлення. Ну це не проблема, це все можна переробити. Коротше, ремонт повністю, апарат ремонту підлягає відновленню. Деякі вузли теж, частини схеми, тому що можливо дещо не вийде. Тут, до речі, кусок плати, тут з'єднано, а там проміжок такий великий. Не знаю для чого це ж. Це типа так, щоб розділено було цифрова частина від силової, хоча там теж є керування дрібне, я не знаю, що це так зроблено. Там знизу радіатор, видування, задування. Коротше, це може натиснути і зламати. Тоді буде проблема в ремонті. Ну а так. Що можу сказати? Ремонтувати можна одним словом. Так що схеми не маю. Розбиратися поки що не буду. Зараз цей апарат скручую і віддаю. Тому що ще далі знов є ще робота, так що зациклюватися на чомусь одному немає можливості і часу. Тому коротше, отакий апарат був на ремонті. Зараз покажу ще кришку. Отака от кришка, в нього проста кришка. З тої сторони зроблена перфорація, вирізи, з другої сторони немає. Скручений ще отут верхніми болтами, тут і тут. І в загальному ще є ремішок, це так, кому цікаво. Ну і в принципі все. Так що скоро буде, надіюсь, не знаю як, що там є апарати. Буде щось цікаве, то зніму. Так що, пока. Удачі, якщо що, присилайте, пишіть, дзвоніть. Так що, до зустрічі.